останній день подачі заяв бажаючих скористатися державною програмою кредитування купівлі житла у Хмельницькому побільшало, каже директор регіонального управління Держмолоджитло Валерій Копитін. Додає, прийом в цілому проходив спокійно. Конфліктних ситуацій немає, а стосовно телефонних дзвінків, там якихось скарг, ну, як вам сказати, не то, що скарги, а просто деякі люди є з районів, які не можуть просто добратися фізично сюди. Деякі люди є, які зараз на даний час перебувають в зоні проведення операції. От. То через то, якби, або їхні родичі подають за довіреностями ці заяви, або онлайн. Тобто ми приймаємо і так, і так. Дружина бійця АТО Анастасія Мізерна прийшла писати заяву замість чоловіка, який зараз на сході. Каже, прописані умови кредитування у програмі вигідні. Малий відсоток, і це реально платити. 30% банку нереально платити на теперішній час, на одну сім'ю. Це нереально. Переселенка Ірина Мироненко відтягнула написання заяви на останній день. Але, каже, складнощів із подачею документів у неї не було. Заповнено анкету, там все зрозуміло, надруковано, питання, все заповнилось дуже швидко, не було складнощів. Ні великих черг, там, ні конфліктів, ні нічого, все дуже швидко. Все прийняли. Прозоро, да, ніяко записали, в який час кандидат прийшов, щоб не було там якісь суперечок або там недомовленості. Тобто записали, в який час людина підійшла, зареєструвалася, віддали документи. Ну, будемо чекати, як буде далі вирішуватись це питання. Єдина проблема з подачею заяв на отримання державних кредитів пов'язана із зависанням сайту «Держмолоджитло», каже представниця громадської ради при «Держмолоджитло» Олена Покотило. Висить сайт, і ми не бачимо, хто як подавав заяви. Можливо, хтось із тих, що подавав заяви, прийшли вже фізично, тому що не можуть відправити, не знаю, чи їх пройшла реєстрація в них чи ні, щоб не втратити свій час. Тому що от вчора такі випадки були, що люди і в електронному вигляді подавали, і ще додатково приходили, перепровірялися, чи лист дійшов, тому що не знаю, чи сайт працює, чи не працює. На сайт неможливо зайти. Всі сайт завис. Нагадаємо, 3 дні тому уряд запустив нову експериментальну програму для учасників АТО та переселенців. Як тоді розповідав Суспільному перший заступник міністра у справах ветеранів та внутрішньопереміщених осіб Антон Колумбет, цією програмою передбачено надання кредитів для купівлі житла під 3% річних на 20 років. З державного бюджету на неї виділили 200 мільйонів гривень, які мають бути використані уже цього року. Неля Шпулак, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.